Христос воскрес! Ви ж уся посміхнули, це то добре. Бачите, ми зараз, коли приходимо у пасхальний час на літургію, можемо відстежувати хронологію, як народжувалася церква. Бо Лука, євангеліст, через якихось 30 років після тих подій, які відбуваються, ну і 15-20 років від того часу, як почне з Павлом ходити, а зараз ми будемо чути уже з наступного тижня більше діяння Павла, можна би так сказати. Да? Так от, ми стаємо слухачами, як творилася церква, як проходила вся та історія. І коли щось починається, це дуже важливо дивитися, бо всі речі, прецеденти виникають, і тоді ми бачимо, як у тих чи інших ситуаціях діяла церква, як діяли апостоли. І проживаємо часи, коли дуже швидко все міняється, і такі речі проживаємо, які не переживали вже три покоління, можна сказати, люди. І зараз теж діються якісь такі речі, і треба на якийсь досвід опиратися. І «Діяння апостольських» є дуже специфічна книга, на яку вартує опиратися. І слухаючи ці дні, бачимо, що сили, такі консерви сили, які самі не розвивалися, функціонує все, але нічого не міняється, духовного розвитку якогось немає, при тому храмі, і це говорив Ісус Христос про святе місце, і тому його не любили. І зараз апостоли ходять і там проповідують, роблять закваску таку, ми би казали, заворуху якусь роблять. Так от, ті консерви сили не можуть з ними нічого зробити. Чого? Бо розвиток, він має таку здатність, якщо він Божий розвиток, що він все рівно десь там, знаєте, проб'є. Коли прийде весна, ви видите, що щось робить, якби ви там не пололи, не прибрали, усе десь щось виб'є і жити хоче. Слово Боже і бажання жити духовним життям теж має таку силу, і воно десь буде все одно вибивати. А Євангеліє, яке ми чуємо, що дуже цікаве, а Євангеліє, яке ми чуємо, є останнє Євангеліє, яке написане серед чотирьох канонічних Євангеліїв, і можемо казати, воно таке підсумовуюче. Іван Богослов уже, знаєте, так можемо собі уявити, як такий старий, закрив очі, може не сам писав, може диктував. І знаєте що, аби написати один рядок, отут є людина, яка в бібліотеці працює, і однозначно працювали сте колись, виділи сте стародруки. Аби ви розуміли, що ми так, знаєте, дивимося, взяв, написав Євангеліє. Аби написати один рядок, вдумайтеся, маюскулами, маюскули – це великі літери грецькі. Потім прийшли на заміну то, що ми кажемо, пропис, мінускули. Знаєте, так, щоб було і економія папірусу, економія пергамени, потім паперу, да? І щоб більше сталося, і щоб менше чорнила пішло, і щоб скоріше то йшло, придумали мале письмо. Аби написати один рядок, то треба було годину. Бо стілос клався у чорнило, і тихенько вицарапувалася літера, за нею знову стілос у чорнило і літера. Тобто, один лист до євреїв, так званий скорописець, якщо порахувати, тиждень його писав. Лист до євреїв 16 глав. Тобто, хвилин 41 рядочок, розумієте, до такої академічної години. І ясно, що людина, яка пише там 5-6 годин або 3-4 години, кладе, відпочиває, потім знову, ну і берімо до уваги, якщо нічний час, освітлення такого не було. Все було дуже тяжко. І Іван Богослов уже, розумієте, будучи літнім чоловіком, останнім апостолом, підсумкове таке Євангеліє пише. І то, що ми чуємо сьогодні, що стається на морі, а на морі стається так, що Христос нагодував кучу людей з одного кінця озера, а потім втікає фактично від тих людей на другий кінець озера. Вони його шукають і кажуть, а як ти прибув? Учителю, так знаєте, приходять такі раденькі. І що каже учитель? А вчитель каже, ви знаку не порозуміли. Якщо перекласти тут Симейон, там ви
почули із перекладу, що не ви прийшли не тому, що чуда чули, побачили, чуда побачили. Ні, не чуда. Ви прийшли не за те, що ви знак побачили. Ви не прочитали знак. Що чому я це зробив? Бо я милосержуся над вами, бо ви там з діточками були, бо вас треба було погодувати, бо вас було много, бо ви би заслабли, ви того не порозуміли. Ви прийшли, бо вися нажерли. Ви прийшли, бо вися наїли. Ви задурно наїлися, і ви прийшли знову, щоб я вам зробив, тут поляну накрив. Браття, сестри, і каже, не буде цього. Не буде цього. Треба таку їжу їсти, яка не переминає. І Христос говорить, муситися розвивати. І тепер вітаємося знову до діяння апостольських. Ми бачимо, як церква розвивається, і ми бачимо, як останній Іоанн Богослов описує, як то відбувалося, люди за ним ходили і хотіли підсісти на таку соціальну таблеточку, коли все щось буде капати, але ми розвиватися не будемо. І Христос припиняє, не робить другий раз цього чуда, не годує ні їх, ні їхніх дітей наступного дня, рости треба. І коли ми так дивимося, наше сьогодення, колись теж пише історія, коли є багато людей, котрі ходять, знаєте, так, ну то що тепер робити? Господь через діяння апостольські, через перо Івана Богослова каже нам, люди добрі, розвиватися треба. Бо майбутнє за розвитком. Людина глибша, людина з більшим баченням, людина із чистішим серцем, на чим треба... То теж розвиток, слухайте, очищати серце – це дуже серйозний розвиток. Та людина, або та молитовна спільнота, або та церковна спільнота, вона має майбуття. Ми з вами є свідками, коли одні церкви починають сьогодні розвиватися більше, а інші маргіналізуються. Так от, за що ся молимо сьогодні у нашому непростому сьогоденню і у сьогоденню, до якого Слово Боже промовляє із двох сторін, із діянь і із пера останнього апостола. Молимося за те, щоб ми мусимося розвивати, браття, сестри, ми не можемо такі бути, як 10 років, не можуть навіть проповіді такі бути, як 10-20 років тому назад. Не можуть. Тому що дуже багато чого сталося. Аби ви розуміли, дітки, які 5 років тому назад приходили, і їм було по 15 років, а сьогодні їм по 20, то зовсім другі діти були. Сьогодні 14-15 річні діти – це зовсім не такі діти. І відверто вам кажу, не встигаємо за всім цим, і не все знаєш, як відреагувати. А ті, яким 20 років, кажуть, слухайте, та з вами так файно було. Це... Отже, ми не хочемо з ними сідати. Ми такої не робили, як вони. Кажу, але ви, як мені не будете допомагати, нічого з тими дітьми не зробимо. Давайтеся молити, давайте приходити, давайте щось будемо разом думати. Браття, сестри, розвиток. І до цього нас заставляє, підштовхує ця дуже складна ситуація, яку проживаємо, ця нищівна і страшна війна, і це покоління, котрої ще більше і більше знаків запитання не насліпить. Дуже вас прошу, моліться за розвиток. Розвиток мусить бути в швидкому, навіть у молитві. Я розказував, як молодий чоловік, коли одружився, та жінка попросила його помолитися. Ти каже, скажи якусь молитву. Каже, та я вам одну знаю. Ти каже, та кажи, яку молитву знаєш. Та він каже, ангелику, милий мій, коло мене все, ти стой, помагай мені, ласкаво, де мене маленького спати. І жінка ся розсміяла, каже, та ти вже не маленький, тобі вже 25 років. А він як вивчив маленький, але ви розумієте, тепер поділюся негативним таким досвідом. Вчора, після зустрічі молоді, я підвожу і ще із своїм сином, ще двох дівчаток. І мій син, ми перед тим говорили, що як то добре, ви з батьками спільно їсте, споживаєте їжу. Це нагода для батьків подивитися, чим ви дихаєте, і чи ви здорові, чи нормально їсте. Але кажу, батьки увидять, що ви за єден, що ви за єдна, коли ся з ними будете молити. Хтося молить з вами, із батьками? Десь четверо підняло руку, а 30 не підняло. А тепер дуже важливо,
Коли батьки чують, що дитина каже в молитві, то вони ще й глибше видять рентгеном, що сидить у дитині. І ми потім їдемо, і мій син каже, от ми то робимо так. Сідаємо в машину рано, бо рано не встигаємо зібратися молити. Вечір можемо сісти разом помолитися. А рано в машині. І що ви думаєте, мій син, старший, каже, Ангелику, Мініміку, веди маленького гратися, учитися. 14 років йому буде, дасть Бог, за пару днів. Гратися маленького? Кажу, ніку. Це треба було розуміти, що це є консерва. З чого я починав проповідь? Це є консерва, коли людина законсервується і далі не піде. Отак, як коли до вас у садочок ми ходили, навчились мися маленького, і він тепер так, тепер що треба вирости? Веди мене і моїх друзів. Браття, сестри, це важливо. Якщо комусь 70 років, та не думати, я вже своє пройшла, такої навіть не кажи. І тобі 70 років, ти ще наоборот, Господь такі дає можливості. Тепер я розумію, що то було недобре. Тепер я розумію, що треба було бути мудрішим. Тоді, тепер я розумію, що там імені Бога бракувало. Тепер я маю то все вимолити і вимолити, щоб мої ліпше якось із тим жили. Браття, сестри, за розвиток мусимося молити. Не будемося молити, консерва не виживе. Церква, консерва маргіналізується, вона перестане промовляти до цього покоління, яке приходить з великими очима і з таким відкритим ротиком, що мені даш? Згадайме, колись розпав Радянський Союз. У Радянському Союзі мільйони людей були непохрещені. І тоді що? Розпався Радянський Союз, відкрили церкви, люди ринулися в церкви, а церква? А в церквах 70 років нічого не відбувалося, розвитку не було. У 89-90 люди пішли, похрестилися, постояли, розвернулися. І тепер маємо наслідок церкви туди, на схід, і особливо звідки приходять дикуни воювати, пусті. Церква не має їм що повісти і запропонувати. От що значить, коли нема розвитку. Браття, сестри, молимося за розвиток. Він є важливий. Ми його видимо у першому поколінні життя церкви в апостолах, ми його видимо у словах останнього апостола, і ми його маємо видіти у нас. Молимося за розвиток, Господь, котрий кличе до Божого світла підтягнутися, кличе наше сьогодення, нашу церкву, нас з вами персонально. Амінь. Христос воскрес!